Я вас вітаю всіх, дуже рада, що ви дочекалися початку нашої екскурсії. Ну, я так думаю, що все ж таки провина була не наша, ми були готові ще годинку тому. Ну і перш за все я хочу привітатися. Мене звуть Вікторія Грисенко, я є екскурсоводом Кривбастуру. Проводжу обзорні екскурсії по місту для учнів, але моя найулюбленіша екскурсія, яку я, в принципі, розробила сама, це екскурсія в гості до богині Флори. І це у нас обзорна екскурсія по місту, а потім ми відвідуємо ботанічний сад, де нас зустрічає екскурсовод, а також, в залежності від пори року, ми відвідуємо або тунель кохання, або садибу Івана Харіна. Тобто це екскурсія, можна так сказати, до північного регіону нашого міста. І ми, так би мовити, вивчаємо історію нашого міста, видобуток залізної руди. Ну а головне наше, це все ж таки мета головна, це відвідування ботанічного саду Академії наук України. Ну зараз ви знаєте, що у нас зараз карантин, і хоча він послаблений, не всі зможуть туди доїхати, навіть тому, що у нас нема перепусток у багатьох. Потім, ну, можливо, десь хвилювання з приводу транспорту. Тому я хотіла б сьогодні, і я думаю, що ця екскурсія переросте в певний цикл, провести екскурсію, яка називається, онлайн-екскурсія, яка називається «Зелені шати Кривого Рогу». Багато хто питав, що таке шати. Зелене убранство. Тобто ми з вами спробуємо прогулятися по нашому місту. Можливо, ви побачите, вірніше, ознайомитися з рослинами, які ростуть на вулицях нашого міста. Деякі для нас знайомі, деякі незнайомі, деякі природні. Тому сьогодні просто я хочу поринути в квітування, в гарний настрій. Я думаю, що ви з задоволенням здійснити таку невеличку екскурсію. Саме назва у нас «Зелені шати Кривого Рогу травень», тому ми сьогодні будемо розглядати, можливо, саме ті рослини, які у нас квітнуть або гарно виглядають саме в травні. Отже, перша така рослинка, яка зараз усіх нас слухує, напевно, пахощі зустрічають кожного, це бузок, а саме сирінь, сирінга. Питання, звідки? Ну, зразу хочу сказати, що сирінь, сирінга пішла від слова трубочка, дудочка по латині. А от слово бузок, чесно кажу, перерила весь інтернет, говорять про те, що бз – це йде від бриніння. А бринить, тому що сопілочка. Ну, можливо, так. Тобто слов'янська оця назва трошечки, ну, незрозуміла. Можливо, хто знає, підскажіть. Але я таку інформацію, на жаль, не знайшла. Отже, хто така сирінга і чому сирінь так називається? Сирінь на російській мові. Сирінга – це була німфа води. В неї закохався молодий пан, це бог лісів і лугів. І, відповідно, він так її хотів, кохав, і хотів з нею зустрічатися, але вона не відповіла йому взаємністю, побігла від нього далеко-далеко, і заховалася в воді, і, відповідно, оця трубочка, і перетворилася в тростник чомусь. Ну, так от говорять. Так от оця дудочка. Інша легенда, це говориться про те, що вона, збігаючи від пана, вона перетворилася у пущ. Вузку. Ну, мені більше подобається скандинавська гіпотеза, легенда, в якій було розказано про те, що свого часу богиня весни розбудила сонце, зустріла, вірніше, взяли з собою Іріс, це богиня райдуги, веселки. Змішали вони всі кольори і радісно пішли по Європі, роздаючи всім кольори, розфарбовуючи землю. Поки вони гуляли по Європі, до Скандинавії не залишилося тільки фіолетова, тобто вузкова фарба. І тому розфарбували воно квіти, і залишилося в них, так би мовити, тільки бузок. Ну, легенда, зрозуміло, що така, ну, також цікава, слава Богу, не сумна, хоча
В Англії вважається бузок – це квітка суму. І, відповідно, чому так? Тому що є легенда, що лорд в давнину, багатий лорд, покохав бідну дівчину, але вона не захотіла виходити за нього заміж, не хотіла його кохання, і вона покінчила життя самогубством. Відповідно, після поховання, а всю могилу вкрили фіолетовим бузком, на ранок бузок став білий. Тобто, ну така сумна легенда. І в Англії, якщо дівчина подарувала хлопцю букет бузку, це говорить про те, що вона відмовляє йому. Тобто це такий, ну, наш український гарбуз. Що стосується кольорів, ну зараз ви вже знаєте, що кольори різні від білого до фіолетового, до такого темного, навіть фіолетового. Білий бузок був виведений пізніше. І я хочу сказати, що якщо вам захочеться розфарбувати бузок, це можна зробити. Ну, можливо, ви бачили у нас хризантеми, іноді кольорові такі бувають, незрозумілі кольори. Можна розщепити гілочку бузку, тільки треба брати білий. І, відповідно, поставити в різні кольори води, і у вас буде бузок такого кольору, який вам потрібен. Що стосується, наприклад, виганки. Ну, ви знаєте, якщо вам дуже подобається бузок, ви можете навіть бузок виростити і отримати його навесні. Є така можливість, тобто восени ви берете, відкопуєте невеличкий кущик, ну, щоб він був, зрозуміло, не дуже молодий, але не сильно такий старенький, садите його в горщик, ставите в прохолодне місце, навіть його підморажуєте, щоб він трішечки промерз ґрунт. А потім за місяць до того часу, як вам потрібен квітучий бузок, ви можете поставити в тепле місце, полити теплою гарячою такою водичкою 30 градусів, і через місяць у вас бузок розквітне. Ну, можливо, ви пам'ятаєте, що в дитинстві ми з вами ставили такий досвід, у нас був, гілочку треба було зірвати, поставити водичку, і дійсно там були такі зачаточки квітів, але то ж зірвана квіточка. Отже, бузок, одразу хочу сказати, що це цікава квітка, цікавий кущ, він розповсюджений у нас. Але, напевно, ви звертали увагу, що якось кущі, вони вимахують дуже високо, і, в принципі, ну, хто їми милується? Тому в мене, не прохання, а така порада обрізати. Бузок дуже любить обрізку. Тому якщо ви будете його гарно обрізати, він буде йти вшир, відповідно буде більше пагонів, більше бруньок, і відповідно буде цвітіння краще. Ось така цікавинка про бузок. Ще дуже цікаво те, що в Ірані і в Туреччині бузок називали лисим хвостиком. Ну, напевне, за таку форму самого суцвіття. Батьківщина – Мала Азія, Персія, і відповідно до нас прийшов бузок в 16 столітті. Я дуже рада, що бузок росте на вулицях нашого міста. Ну, а вам усім бажаю знайти обов'язково п'ятипелюсткову квіточку бузку. Ви знаєте, що це приносить, наші бажання здійснюються, якщо навіть з'їсти цю квіточку. Ну, а якщо ви щоб вам на шляху не знаходилися триполісткові квіточки, тому що, ну, вони несуть нещастя. Такий же самий майже колір мають квіти нашого наступної нашої рослини. Це багрян. Зверніть увагу, зрозуміло, що це кущ не Кривого Рогу, тому що, ну, у нас ми шукали такі гарні кущі, але, на жаль, ну, в цьому році не сталося в мене знайти багряник або церцис. Багато людей плутають церцис, ну, незнайомі з ботанікою, з біологією, плутають з сакурою, бо здалеку здається, що це дійсно такий рожевий гарний кущ або дерево. Але це церцис, і церцис відноситься до бобових рослин. Тобто квіточка там бобова, така, як, наприклад, ми звикли
у квасолі, у горошку, у акації нашої, хоча вона називається робінія, можливо, коли-небудь про це я вам розповім. Отже, це бобова рослина. Так от церцис в перекладі з грецької це означає човник. Човник чому? Не тому, що квіточка така, а тому, що насінини, стручки, плоди, вони мають форму човника, як на ткацькій, на ткацькому верстаті. І, ну, напевне, тому от так і називається церцис. Хоча, да, розквітає, чим цікава ця рослина. Побачите по фотографії, багато квітів, причому квіти виходять навіть з стовбура, але нема листочки. Оце і великий плюс цього, цієї рослинки. І, ну, моя б, напевне, була мрія, якби церцисом засадили велику частину нашого міста. Чому так? Ну, по-перше, ви знаєте, по-перше, це гарно, коли нам не вистачає кольору, то, напевне, настрій би у нас в місті дуже сильно піднімався на фоні нашого сірого-сірого міста. А по-друге, те, що пелюстки опали, чи, ну, осипалися, і, в принципі, немає певного бруду. Для міста це дуже важливо. Потім я ще повернуся до цієї теми. В народі дуже часто і в деяких джерелах називають ще цю рослину іудіна дерева. І говорять так, що там дрижить щось, ну, якісь листочки, квіточки. Ну, насправді, я, да, і вважається, що Іуда Іскаріот повісився на цьому дереві, і коли, значить, спочатку були білі квіти, а потім, після того, як, значить, сталося це, вони постали такими бузково-ліловими. Ну, одразу хочу сказати, що я все ж таки вважаю, що ця легенда трішечки, ну, тут є філологічна помилка. Тому що, в принципі, батьківщина і дуже багато цих квітів – це Іудея, Ізраїль. І в Європу воно, ця рослина попала як іудеєво дерево, тобто його так і називають. Але трансформація відбулася, і отак називають іудіно дерево. Ну, іноді ще пов'язують оцю фразу, слова саме іудіна, з тим, що, от бачите, тут якраз квіти йдуть прямо зі стебла. Це, ну, так би мовити, говорять, це воно підлещується, підлесник називають, ну, і відповідно, десь там мошенник, обманщик і Іуда. Ну, я взагалі вважаю, що такі сумні якісь легенди, ну, вони не то, що не потрібні, а, ну, не несуть певної такої, знаєте, позитиву. Да? Квіти – це вже свято. Але треба знати. Ну, і тим не менше, мені подобається назва, все ж таки наша, українська, багряник. Тому що і колір квітів має багряний, і листочки вже восени такі жовто-багряні. Ну і відповідно доволі, ну, яскраве дерево. Якщо ви захочете виростити, то потрібно просто, ну, таке багряне, то треба зібрати насіння, але покрив дуже твердий, тому треба зробити скаріфікацію. Ну, тобто це наждачечка і відповідно трішечки подерти насінину. І я думаю, що ви зможете виростити таке дерево. Значить, дуже велика така колекція багряників, вірніше, не колекція, а вони посаджені по нашому ботанічному саду, і відповідно навесні, коли от, ну, саме в квітні, в травні люди приїжджають в ботанічний сад, ну, це захват, і там мені подобається в одному місці таку лавочку поставили під багряником, і там молоді пари зустрічаються. Тобто, як тільки в нас відкриється ботанічний сад, я вам рекомендую, будь ласка, відвідайте, порадійте за рослини нашого міста. Наступна рослинка вже, напевно, не дуже яскрава і гарна, але вона дуже характерна для нашого міста. Це тополя. Ну, основні види, я не буду вдаватися в велику там ботанічну перерахування, але основні види, які ми знаємо, це тополя чорного сокор, тополя біла срібляста. Ну і, до речі, щоб ви знали, що один із вид тополі називається осика, осіна. Тобто, ну, це родичі. Ну, на вулицях нашого міста переважає все ж таки тополя чорна,
пірамідальної форми, тополя срібляста. Ну і про що ми можемо сказати? Зрозуміло, що дерева посадили давно, ще в 50, ну, десь 60-ті роки, 70-ті роки, коли наше місто розбудовувалося. А розбудовувалося воно, ну, мікрорайони будувалися, будувалися шахтарські містечка, об'єднувалося все це, і треба було об'єднати наше місто. Ви знаєте, що місто Кривий Ріг довге, офіційна статистика говорить про те, що це 126 кілометрів, і відповідно, ну, для того, щоб швидко озеленіти місто, треба було посадити отакі тополі. Вони швидко ростуть, але, на жаль, вони швидко хворіють і швидко гинуть. Це проблема. Ну, ви пам'ятаєте, в липень минулого року, коли дуже великий такий ураган і повалило, ну, більшість, все ж таки, це були дерева саме тополі. Тому що в них і деревина підгніває. У нас ще немає такого явища, як омела. Тому що ті, хто зі мною їздив на екскурсію, або самі їхали туди на північ, то такі шарики, напевне, ви бачили, такі круглі на деревах, це омела, це паразит такий. У нас немає, тому що в нас посуха. Але тополі в лісостеповій зоні, вони дуже поражаються саме омелою. Це листочки, ви бачите, сріблястої тополі, і в неї одна сторона така біла і така шершава, да, а інша зелена і більш блискуча. Ну, срібляста тополя так само, вона висока, гарна, нам всім подобається, але тополі, як вид рослин, дерев, вони дають дуже велику кількість кореневих паростків. І якщо тополі садяться, наприклад, десь в природній рослинності, на узбережжях річок, там, не знаю, в заплавах річок, можливо, на схилах десь там ярів, то тополя зробить свою справу. За допомогою кореневих паростків вона все це затягне. Але в місті, на жаль, тополя робить погану справу. Я навчалася в 4-й школі, і дорога на 95-го кварталу, ну, це зараз її трішки відремонтували, але асфальт ходив ходором. Знову ж таки, біля педуніверситету, де гарні такі рядочки, да, такі дуже гарна алея, як іти до Будапешту, сріблястих тополь. Але через 20-30 метрів виходять паростки, кореневі паростки, і вони, в принципі, руйнують асфальт. Ну, як же не забути про пуху цієї тополі. Жіночі особини тополі чорне, вони мають саме такі пухівки. Зрозуміло, що це пристосування рослини для розмноження. І це, ну, це природа, так потрібно. Але коли півміста засаджено, то це, ну, напевне, дуже незручно. До речі, говорять про алергію, насправді сам тополіний пух не має алергенів, а от на пушинки можуть сідати і приєднуватися туди оці, ну, алергени інших рослин. Ну, я хочу сказати, що в мене з пухом своя, ну, своя історія. У мене була практика, я за освітою географ, у нас була практика на північ, Ленінград, Хібіни, Мурманськ, Архангельськ. Ну, так от представте собі, цілий місяць ми були в пуху, як виїхали з Кривого Рогу всередині червня, так в липні приїхали вже, ну, так би мовити, ну, весь місяць у нас був біля нас пух. Ну, що, ми їхали на північ, це називається широтна зональність, і, відповідно, нам було не весело. Тополіний пух був, це, ну, нас супроводжував весь час. Отже, ну, я так думаю, що все ж таки з часом, а оскільки ви знаєте, що вулицю Волгоградську, яка, ну, мімо ГАІ, ви зрозуміли, да, оця вулиця з 95-го, там уже замінили всі тополі на, здається, клени, тобто це вже, ну, на краще, я так думаю, це вже буде легше для людей, для особливо алергіків. Ну, і я думаю, що прикрашання рослинами, які дійсно гарні для нашого міста, буде на краще.
Тобто це була природна, ну так би мовити, природна флора. І ще одна рослинка, про яку я хочу сказати, бо сьогодні бачила в Фейсбуці, багато виставляли фото, наші фотографи. Це фото ковили. Ковила перста. Ну, назва ковила на латинській, з грецької мови, це стіпе, тобто пакля, волос. Ну і зрозуміло, що можна дійсно порівняти, ну тут навіть не треба нічого видумувати. Ну, у нас на території, напевно, Кривого Рогу вже мало де можна побачити ковилу. Можливо, десь там на ділянках якихось ну, заброшених, можливо, з природною, але з природною степовою рослинністю. В нашому ботанічному саду є ціла ділянка, тому якщо вам хочеться гарних фото, а там дійсно є ділянка з доріжками, тобто ви заходите, нічого не топчете, але у вас будуть гарні фото, тому їжджайте, фотографуйтеся в ботанічний сад. Ну, а з приводу саме ковили. Зверніть увагу, оцей, ну, кожна насінина, вона має волосок, а на кінчику саме насінинки є такий виступ, отросток. Він дуже гостренький, і якщо попадає, летить за допомогою волосини ця насінинка, а як тільки попадає на ґрунт, то починає вбуравлюватися. В суху погоду воно вбуравлюється, вологу трішечки, ну, починає крутитися назад. Ви представляєте, рослина? Ну, як так можна? Ну, я просто кажу, що коли тваринки, там, зрозуміло, є хоч мозок. А у рослини отака, таке пристосування до виживання. Так от, якщо попадеться насінина за тросточком, за цим, в землю, хорошо, добре. А якщо попаде, наприклад, в хутро тварини, відповідно, потім починають тварини хворіти, вівці, наші домашні тварини. Тобто, ну, це певна проблема. В козаччині взагалі до тополі, ну, як вам сказати, у козаків дуже таке цікаве ставлення. Ну, по-перше, тополя зацвітає навесні, а якраз навесні на території України частіше всього заходили вороги. І асоціація з білими. Ну, волосіння цієї, воно порівнюється, і, напевно, асоціація у народу українського, що це сиве волосся матері. І тому, напевно, ви знаєте про те, що ніколи в сухі букети ковилу не рвуть. Тобто, ця рослина, ну, не бажано, яка є така традиція, що ну, нерветься ковила і не заноситься в хату, щоб не сивіли матері від цієї ковили. Ну, не можу сказати. Можливо, є якесь магічне значення, але ковила, напевно, асоціюється з свободою, з волею, з широким степом нашим, який ми дуже полюбляємо, українці. Ще одна квіточка, але яка починає зараз квітнути, бачите, прямо вибух кольору. Це піон або півонія. Українською мовою півонія. Ну, з цією квіточкою, ну, по-перше, я хочу сказати, що квітка має багато різновидів, але найбільш нам знайомі це звичайний такий дуже гарний гібридний піон, який ми звикли, повний, махровий, є деревовидний піон і є ще вузьколистий піон, боже мій, півоня. Отже, які, ну, цікавинки або легенди. Ну, говорили про те давні греки, що паоніос – це врачування. І, відповідно, піон – це був учень Ескулапа, тобто давньогрецького лікаря. І вважається, що саме Піон вилікував бога тьми Аїда від ран, які нанесли йому Геракл. Ну і хочу сказати, що з давніх часів пелюстками, коренями вважалося, що, ну, давні люди виганяли злі духи, лікували від судорог і таке інше. Ну, зрозуміло, що судороги – це нервові якісь захворювання.
Так от є в нас піон уклоняющийся, так от з нього роблять саме настоянку піона. Напевне, ви чули, вона має седативну дію. Що стосується, да, піони, ми саме махрові, їх дуже любить саме китайці. І вони, говорять, пов'язували піони з півоні з жіночою красотою, коханням. Ну, дійсно, коли такі квіти є в саду, то, напевне, людина починає почувати себе добре. Все навкруги яскраве, рожеве і таке інше. Так от, ну, говорять про те, що там є така легенда, що садовник посвятив своє життя саме піонам, і одного разу син багача розтоптав усі його рослини, а садовник його побив. Ну, тому що, ну, це ж моя робота, ну, жалко. Але поруч проходила дівчина-фея, і вона допомогла відновити всі-всі піони. І, відповідно, цей юнець, якого побили, він же ж прийшов спомститися садовнику, а квіти перетворилися в прекрасних дів. Вони змахнули руками і, створивши бурю, унесли цього хлопця далеко-далеко. Ну, така цікава, знаєте, легенда. Тобто, ну, не треба воювати з квітами. Це фотографія піона усколистого. Ви бачите вузенькі листочки. Ця форма є ендеміком причорноморського регіону на Україні. Що таке, хто такі ендеміки? Ендеміки – це рослини або тварини, які зустрічаються на певній території в природному середовищі і ніде більше не зустрічаються. Тобто це характерна рослина саме для півдня України. Вона занесена в Червону книгу, тому що вона зникає саме, півонія зникає в природному середовищі. Багато цих рослин або схожих рослин вирощуються на клумбах, є ще друга назва – воронець. І я пам'ятаю, що багато людей говорять, от якби ж ця квіточка була повна. Ні, ну не буде вона повна. Вона буде отакою простою, але вся краса саме цього виду півоні в тому, що виростає вона дуже рано, коли ще нічого на клумбах немає. І отакі маленькі червоні вогники, вони дійсно прикрашають будь-яку клумбу, будь-яке подвір'я. Ну і ще дуже, я думаю, ви чули таку фразу, що почервонів як піон. Ну це, знову ж таки, в давньому Римі була така легенда, що піон вирішив змагатися з королевою квітів Трояндою. Ну і богиня Флоро назвала його горделивим і дурником, і він, відповідно, зашарівся від збентеження. І в Пакистані, в Індії піон асоціюють з гординою і дурістю. Ну, це ж таке, у кожної країни своє. Нам, я думаю, що піони у нас – це прикраса будь-якого подвір'я. Єдина моя порада, напевно, іноді буває так, що квіти погано квітнуть, перевірте, бо іноді буває заглубляють кореневище півонії. Воно повинно бути на поверхні. Ну, я думаю, що пахощі піона, вони незабутні, тому що, ну, іноді буває до головної болі. Тому, ну, я не люблю рвати, я просто люблю, коли вони на клумбах. І тому бажаю, щоб у вас вони квітли і радували вас. Наступне дерево – магнолія. Саме зараз вона квітне в нашому ботанічному саду. Одразу хочу сказати, що магнолія, ну, і ці квіти – величезні квіти. Вони такі доволі прості. Але по формі, ну, взагалі, вони вражають. Хоча плоди, які утворюються на магнолії, чомусь в Америці називають магнолії огірковими деревами за те, що схожі плоди на огірки. Ну, я не знаю, як там американці можуть таке казати. Ну, тим не менше, якщо
вам цікаво, спробуйте, поїдьте, коли магнолії вже дадуть плоди, порівняйте з огірками, можливо, і правильно американці говорять. Значить, що стосується магнолії? Є дані про те, що в Нідерландах була не тільки тюльпанова лихорадка, а ще й була і магноліва лихорадка. Чому? Тому що коли європейці, голландці побачили цю квітку, вони були просто в захваті. І, ну, також були певні змагання за ці квіти. В Європу вона була завезена, ця рослина, десь 17 столітті, на початку 18-го, а на терени України, царської Росії, була завезена в 18 столітті. Були перші спроби садити магнолії, тому що, ну, вважалося, це ж така теплолюбна рослина в Криму, в Нікітському ботанічному саду, але вони чомусь не приживалися. Потім з'ясували, що потрібна, ну, ґрунти на південному узбережжі Криму, вони все ж таки більш вапнякові. А магнолії треба більш кислуватий ґрунт. Тому, коли почали, вирили ями, насипали туди гарного ґрунту, вони прижилися. Ну, я хочу сказати, що багато квітників, багато любителів природи, вони не розуміють, що кислотність ґрунту впливає на розвиток рослини. І це треба враховувати, тому що рослина звикла до певного ґрунту. Назвали магнолія на честь директора ботанічного саду в Монпельє Магноля, і відповідно, ну, так залишилася ця назва для всіх. Дуже цікаво, що до родини магноліївих взагалі відносяться не тільки наша улюблена ця квіточка, є ще до родини магнолію відносяться рослини, з якої роблять іланг, тобто ефірне масло. Далі цікава рослинка черімоя, дуже смачна, яку називають шедевр природи. Ну і ще, так би мовити, і мускатний, і горіх, це також відноситься до цієї родини. А ще цікаво те, що магнолія, вона виділяє таку кількість, деякі види дерев магнолії виділяють таку кількість ефірних масел, що вже в спекотну погоду дерева її випаровують стільки, що може, ну, навіть піднести свічку, і воно може спалахнути полум'ям. Тому, ну, треба бути обережним. Ну, у нас навряд чи така буде спека довга, тим не менше. Зараз у нас погода така якась нетравнева. Тому я так думаю, що зараз уже зелене господарство і місто починає розсаджувати ці гарні дерева на території нашого міста. Я бачила у парках, є гарна магнолія Суланжа. І тим не менше, будь ласка, якщо буде змога, приїжджайте в ботанічний сад. Там дуже гарно, там дуже красиво. І я думаю, ботанічний сад чекає, магнолії чекають на вас. Наступна дуже цікава рослинка – катальпа. Ви знаєте, ну, по-перше, з мови індіанців називається вона крилата голова. Не знаю, чому крилата голова, мені більше… А, можливо, по формі квіточки, ну, таке. Але мені більше подобається, вірніше, насмішила легенда в Індії, яка розповсюджена. Китайці говорять, вони називають катальпу дерево мавпячих хвостів і слонових вух. Ну, є така легенда, що колись мавпи і слони між собою воювали, була війна. І от коли перемагали мавпи, вони обрізали вуха у слонів і вішали на дерева. Ну, і відповідно, коли перемагали слони, то вони обрізали хвости у мавпи і вивішували на дерево. Ну, я все ж таки, ну, да. Вигляд у дерева цікавий. Оці довжелезні стручки, вони іноді називають ще це дерево сосисочне або табачне. Іноді називають і так це дерево. Але я хочу сказати, що все ж таки головна прикраса цього дерева – це квіти.
зверніть увагу, яка гарна квітка. І, до речі, дуже схожа на каштан, згодні зі мною. І для, наприклад, озеленення нашого міста, я вважаю, що це дуже перспективна рослина. Чому? Ви коли-небудь гуляли по вулиці чи по алеї, де ростуть каштани десь у червні? У липні-серпні. У мене на вулиці росте, у мене проспект Миру, він повністю засаджений каштанами. То спробуйте там погуляти під цими бомбами. Ви розумієте, для озеленення міста все-таки треба вибирати, напевне, такі рослинки, які не дають такого, розумієте, посадіть абрикоси, вони будуть падати, гнити і таке інше. Так само і з каштанами. Подивіться, яка краса. Це дійсно краса. І катальпа, вона має дуже швидкий ріст. За 10-15 років вона може вимахати 10-15 метрів. Вона дійсно прикрашає наші вулиці. Я бачу, часто висаджують катальпи по нашому місту, і я рекомендую садити, наприклад. Я розумію, що я не агроном, не велий, але це дійсно гарно, і вона дуже довго квітне. Саме тоді, навесні, коли хочеться квітів, коли природа оживає. Насіння катальпи так само, як я вам вже і говорила, є багряник, так, його також треба трішечки пошкрябити, стратифікувати, і вони прекрасно ростуть. Швидко ростуть, гарно ростуть і будуть прикрашати будь-яку територію. Я дуже ще люблю катальпу ще й тому, що така гарна катальпа росла біля будинку моєї бабусі. І це, така, напевне, була, знаєте, повернення до бабусі, там катальпа, у когось калина, у когось там тополя. У мене асоціація з катальпою. Ще одне дерево наступне, яке дуже, дуже схоже зовнішнє на катальпу. Великі листя, квіти, якщо не дуже приглядатися, то такі більш-менш схожі, квітнуть навесні. Але це інша рослина, інша родина. І, до речі, я буквально сьогодні знайшла інформацію, що павловнію войлочну, павловнію, ще називають алюмінієвим деревом, тому що деревина в нього дуже легка. Я цього не знала, сьогодні дуже цікаво, так прямо ж здивувалася такою назвою. Бо в нас ж є рослина, яка має дуже важку, залізна ще її називають, це вже інша історія. Отже, павловня, чого така цікава назва? По-перше, названа вона на честь доньки імператора Павла І, Анни Павловни. Таку назву придумав і запропонував нідерландський ботанік Зібальд. Після того, як Анна Павловна, вона допомагала фінансувати йому експедицію в Південно-Східну Азію. І в країнах Європи павловнію дуже часто називають павловня імператорська. Чим цікава ця рослина? По-перше, квітами. Знову ж таки, квіти йдуть до листя. Тобто, отака бускова вуаль на дерева. А потім піднімаються, виростають дуже велике листя. Листя велике, листя такі, можуть бути доволі, доволі великими листями. Але головна цікавинка для нас, саме павловні, чому я про це говорю? Я говорю завжди це на екскурсії. Тому що за 4 роки павловня виростає до 20 метрів. Це рослина, яка росте швидше всіх. Я не порівнюю з бамбуком. Іноді ще називають павловню нафтовою скважиною за те, що вона просто всмоктує в себе велику кількість води. В Японії це дерево вирощують з 1970-го, в США з 1800-го. Китаю з 2000, майже 2000 років вже вирощують. А зараз зверніть увагу, що це? Це не соняхи, це плантація саме павловні. Є така рослинка, вона клонована, павловнія клонен вітро 112,
вона зареєстрована в 2007 році. Для чого? Світі саджать, висаджають, ви бачите, дуже близько ці рослини. Швидкість, дуже швидко вона виростає, за 3-4 роки виростає до великих розмірів, її просто зрубають, тобто насадження на, для виробництва деревини і для виробництва пелетів. Тобто це енергетична рослина, тобто вирощують не так, як у нас соняшники, там, я не знаю, кукурудзу, саджають цілі поля павловні, оці інвітро 112, і відповідно отримують дохід. Тому, якщо комусь цікаво, предлагаю, є такий гарний бізнес, єдиний. Ну, не мінус, а, напевне, те, що буде нам заважати саме в Кривому Рогі, це те, що павловня любить дуже водичку. А у нас посушливий клімат. Тому, ну, є сенс вирощувати десь в заплавах, там, я не знаю, в болотяних місцях. Ну, хоча в цьому році в нас, напевне, буде посуха по всій території України, бо не була малосніжна зима. Тому, напевне, в цьому році не починайте бізнес на павловні. Наступна рослинка, яку я вам, ну, це моя улюблениця. Я її просто обожнюю. Звати її Керія. Знаєте, з Керією я познайомилася, коли вступила до педуніверситету. Свого часу педуніверситет мав дуже гарний ботанічний сад, який потім був, ну, знищений завдяки будівництву філологічного корпусу, ну а зараз будується, не знаю, якийсь торгівельний корпус чи комплекс. Керія, ну, по-перше, багато хто плутає її з форзицією. Ну, форзиція – це трішки інша рослинка, і вона квітне ще до появи листочків. Форзиція квітне десь у квітні, а керія, вона квітне весь червень, травень трішечки займаючи червень. Бо дивіться, яка гарна квітка. В Європі її ще називають пасхальною трояндою. Ну, зрозуміло, троянди ще у травні немає. І от оця гарна квітка, вона просто махрові є форми, є прості форми, далі там фото ви побачите. Так от, махрові форми, квіти просто усіють ці пагони. Пагони виткі, пагони дуже розкидісті. І, ну, кущ, ну, це просто задоволення. Але, на жаль, ця рослина любить вологу. А ми, коли я розповідала попередню рослинку, на жаль, в Кривому Розі це треба дійсно за нею догляд. Але я вважаю, що, ну, ця квітка, вона дійсно заслуговує, напевне, все-таки висаджування. Можливо, біля своїх будинків. Якщо у вас є така змога, посадіть таку красу. У нас в Кривому Розі пам'ятаю, я, розумієте, я і так люблю цю квітку, що я навіть впізнаю ці кущі навіть без квітів. І одного разу, прогулюючись тут на 95-му, біля Макдональдса був такий кущик, я ще здивувалася, думаю, боже. І навіть є один кущик біля філологічного корпусу, бо нашого університету педагогічного. Але він там росте в тіні під каштанами, його не видно. Але квіточки зараз є. Тому, якщо ви дослідники, можете погуляти і знайти все ж таки цю керію. Це проста форма, ви бачите, да? Значить, керія, вона названа на честь королевського садовника Уільяма Кері, який приділяв дуже велику увагу цій рослинці. Ну, зрозуміло, що в Британії в них доволі вологий клімат, доволі тепло, і відповідно керія там росте в усіх, ну, так би мовити, розростається і має дуже гарний вигляд. Ну, я не можу на 6-му поверсі в себе виростити таку квітку. А вам рекомендую, якщо є така змога, ну, подивіться, як гарно. І квітне вона довго, а ще в вересні вона може квітнути повторно. Тому дуже така, знаєте, ну, я вважаю, не дуже вимоглива рослина, яка буде прикрашати ваш двір. І в нашому ботанічному саду педуніверситету також є ця рослина.
невеликі зарості, але є там, де коло постійного квітнення. Тому ті, хто хоче, може знайти. Взагалі це, певний, буде такий, ну, знаєте, флешмоб, знайди квітку. Це також цікаво. Ну і остання рослинка, яку я хочу вам сьогодні, напевне, такий вибух кольору на закінчення нашої онлайн-екскурсії. Я думаю, що ви всі впізнали і цю рослину. Багато в народі говорять півники, півники, касатики. Я все-таки більше полюбляю слово ірис. Чому ірис? Ну, ми вже говорили сьогодні про богиню веселки, райдуги, це Іріда. І ця квітка була названа на честь саме Іриди, богині веселки. Ну, зверніть увагу, різноманіття кольорів саме у іриса зашкалює. І, ну, я хочу сказати, що, що дійсно зараз виведені велика кількість сортів, велика кількість різновидів. І, в принципі, ну, найчастіше всього зустрічається оцей ірис бородатий. Завжди питають, що це означає. Ну, зверніть увагу, на нижніх пелюстках, які повернуті донизу, є така борідочка. Бачите, ми спеціально зробили таке фото. От тому і називається бородатий. Але є інші форми іриса, тобто іріс сибірський, іріс ложно-аїровідний, пробачте, така важна, така складна назва, і флорентийський. Оце, бачите, отака форма є у ірису саме сибірського, і вони, бачите, зовсім інші. І листочки різні. Чому? Тому що листочки більш вузькі, і спочатку квіти, а потім листя дуже сильно розростається, як такий ну, шарик, да, так, я, ну, такі, сферична така форма. А у наших звичайних бородатих це виступає як меч. Так от я вам хочу сказати, що Японія, в Японії дуже полюбляють квітку ірис. Вважається, що в японській сім'ї, що має синів, є такий традиційний день хлопчиків, п'ятий день п'ятого місяця, ну порахуйте, п'ятий день п'ятого місяця, і тоді вони роблять з квітів ірісу і помаранчі такий магічний талісман, який вселяє в юнаків, ну, відвагу. Чому? Тому що листя схоже на меч. Крім того, напевно, ви чули, що є ефірне масло, називається фіалковий корінь. Так це робиться з іриса, не з фіалки, а саме з ірису. Ну і хочу сказати, що є дуже цікава теорія, ну навіть не то, що теорія, а зараз є вже багато інформації про те, що на гербі королівської корони, ви бачите, французьких королів, зображена, називають її французька лілія. Так от вчені вже давно говорять про те, що це не лілія, а це саме квітка іриса. Коли ну, французи, да, їхні попередники прийшли до території до Флоренції, вони побачили велику кількість оцього ложно-аїровідного і флорентійського іриса, вони схожі, вони саме отакої форми. Їм так сподобалася ця квітка, що вони її перенесли собі на герб. Ще плюс саме до цієї гіпотези те, що теорії те, що квітка на гербі зображена жовтим кольором. В лілії того часу жовтих кольорів не було. Тому зараз говорять, що, напевне, то лі перевод неправильний, то лі так сталося зі звичкою, але на все ж таки на герби французьких королів уже вчені говорять про те, що все-таки прототипом була саме квітка ірису. Ну, я вам хочу сказати, що є ще така дуже цікава легенда, якою я, в принципі, хочу закінчити, напевне, свою маленьку таку подорож.
що коли титан Прометей викрав на Олімпі небесний вогонь і подарував його людям, на землі спалахнула чудовим кольором веселка. Така велика радість була всього живого на світі. Вже й захід одгорів, і день згас, і сонце пішло, а веселка, як і раніше, світилася над світом, даруючи людям надію. Вона не згасла до самого світанку. І коли вранці знову повернулося на своє місце сонце, там, де горіла і переливалася фарбами весела, чарівна веселка, розквітли іриси. Я маю надію, що не дивлячись на те, що сьогодні в нас були проблеми зі зв'язком, ті, хто дочекалися моєї екскурсії, онлайн-екскурсії, такої веселої, радісної, мальовничої, я бажаю вам такого ж райдужного, веселого настрою. Не дивлячись на те, що зараз за вікном іде дощик, якось похмуро, але хай вас завжди, кожного дня супроводжує веселка. Дякую вам. Якщо є якісь питання, я зрозуміла, що я не... Я хотіла вам просто сьогодні донести трішечки радості і фарб ваше життя. Якщо вам буде цікаво такий формат, я з задоволенням підготую щось, наприклад, на червень, липень і таке інше.